В ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Три гуртки технічної творчості в позаурочний час веде учитель трудового навчання Шепетівської загальноосвітньої школи номер 8 Юрій Ящук. Це гурток радіоелектронного конструювання, автомоделювання та автотрасового моделювання. Для останнього керівник спроєктував та виготовив трек, який встановили у шкільному коридорі. Юрій Ящук каже, на матеріали для траси директор школи Олександр Курганський виділив 10 тисяч гривень, а трек такого розміру заводського виробництва коштує зараз понад 60. Ми виготовляли трасу рівно рік, діти допомагали, вони мені все тримали, допомагали розмічати, вирізати все, носити. Конструкція дуже складна, якби конструкція була проста, то вона би стояла майбутнє в кожному місці, в кожній школі. Конструкція дуже складна, попробувавши зробити, це не дуже легко. Це треба мати неабиякі технічні навики для того, щоб можна було зробити такий трек. За словами Юрія Ящука, подібний трек у нашій області є ще у Кам'янці-Подільському. І тиждень тому в Шепетівку приїжджали кам'янець-подільські гуртківці на перші змагання, у яких брали участь майже всі гуртківці 8-ї Шепетівської школи. Усі моделі автівок, каже Юрій Ящук, діти виготовляють власноруч. Мені подобається паяти деталі на пульт. За допомогою цього пульта можна скерувати машинку на правильний лад. Я не сильно їжджу, я більш моделюю. Стріт-арт-тролейбус встановлять у парку «Молодіжний» під час фестивалю «Майфест». Наразі триває робота над створенням об'єкту, розповідає голова громадської молодіжної ради Анастасія Козак. Планують залишити стріт-арт-об'єкт на все літо, але попереджають, якщо хмельничани псуватимуть арт-тролейбус, його одразу демонтують, зазначає Анастасія Козак. Як відбувається створення арт-об'єкту, дивіться у наступних випусках новин. Загальноміський проект оздоровчих рухонок «Фітнес-Сіті» перенесли з 10 на 8 годину. Зміна часу відбулася у зв'язку з високою температурою повітря. Місце тренування залишиться без змін – стадіон «Поділля». Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. Ми переносимо на 8 ранку для того, щоб зробити неможливим, якісь там, знаєте, там, ну, коли така спека, щоб, не дай Бог, комусь не стало погано. Тому ми за здоровий спосіб життя, для того, щоб більше людей приходило. Отже, з цієї суботи ми змінюємо час, і «Фітнес-Сіті» буде відбуватися на 8 ранку, так само на спортивному комплексі «Поділля» і так само щосуботи. Цього разу в нас в рамках проведення «Фітнес-Сіті» буде презентація сальси. Це така буде танцювальна, така сама руханка з елементами танцю. Наталя Томусяк додає, проект оздоровчих руханок «Фітнес-Сіті» буде тривати до 31 серпня. «Фітнес-Сіті» буде тривати до 31 серпня. І потім буде відбуватися голосування за найкращих тренерів. Відповідно, найкращий тренер, який набере найбільшу кількість лайків, буде на День міста нагороджений як найкрутіший тренер міста Хмельницького по програмі «Фітнес-тренувань». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у наступних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!